Вітаю вас! В ефірі програма «Це вас хвилює» з ведучою Анною Ганжел. Сьогодні до нашої студії завітала дуже творча та креативна людина. Це Олександр Єгоров, який є директором літературного клубу «Фенікс». Добрий день! Сьогодні він з нами, я сподіваюся, ти поділишся з нами такою ініціативою трохи не літературною, а вже більш екологічною. Це саме проект Life Breeze, який буде відбуватись у нашому місті, який охопить дуже велику кількість молоді, студентів та, я думаю, активних жителів нашого міста. Отож, розкажи, будь ласка, більш детальніше, що це за проект Life Breeze. Life Breeze – це екологічний проект, який взял в себя несколько отраслей жизни человека, общества. То есть, смотрите, первое – это экология. Мы, значит, проект выставили на 7 месяцев, будет проводиться он 7 месяцев. Значит, первая ступень этого проекта – это лекции вместе со студентами, тренинги со студентами высших начальных закладов Николаева. Второе – это мы сейчас запустили конкурс на разработку... Разработку контейнеров? Да, на разработку контейнеров, дизайнов. Проект, значит, этот конкурс выставлен на всю, на весь регион южный. Значит, главный приз у нас будет очень... Ну, это будет пусть сюрприз для наших участников. У нас будет несколько контейнеров. Это контейнер для пластика, для бутылок, потом контейнер для окурок сигарет, контейнер для пробочек и стекла. Значит, потом уже в самом конце, когда мы уже все подготовим, мы выходим с 20 мая по 20 июня на пляж Намыв. Мы взяли именно этот пляж, потому что он считается одним из самых грязных пляжей на сегодняшний день в Николаеве. И, к сожалению, настолько он грязный, но на нем отдыхает практически самое большое количество населения Николаева. Мы выходим с 20 мая по 20 июня на уборку этого пляжа. Но это будет не только уборка. Не только будут ходить волонтеры, студенты Николаева и убирать этот пляж. Также в течение этого месяца мы достали колонку, мы достали аппаратуру. И у нас будет проводиться культурно-развлекательная программа с отдыхающими, которые будут отдыхать на пляже Намыв. Также во время уборки и культурно-развлекательной программы у нас будут проводиться соцопросы с отдыхающими. Наша главная цель – это доказать нашим жителям Николаева то, что отдыхать на чистом пляже намного приятней, чем отдыхать на грязном пляже. Потому что, честно говоря, когда мы приходим на пляж Намыв, даже вот в 2016 году, мы серьезно видим грязный пляж, потому что это окурки, это пепел от мангала после шашлыков, это бутылки или от алкоголя, или от минералки, сладкой воды. Это просто куча бумажек, и действительно на такой пляж не хочется ходить. Ну, а, звичайно, це одне з сердець місця нашого Конечно. Міста, тому що саме в літній період дуже багато молоді, взагалі людей різного віку відпочивають саме на пляжі Намиву мікрорайону. І також хотіла би зазначити, що саме минулого року центральною локацією всеукраїнської акції «Let's do it Ukraine» був вибраний саме пляж Намив. Його прибирало приблизно 2000 людей, і це була дуже велика масова акція. Скажи, будь ласка, чи ви вже, можливо, почали співпрацю з такою організацією, як Let's Do It Ukraine, чи є ви? Так, звісно. Тобто значить, це також ваші партнери, і ви будете співпрацювати. Це дуже добре, тому що також є в них практика, і дуже гарно було б, якщо б об'єдналися та робили таку спільну ініціативу. Які ще є етапи у проведенні цього заходу великого? Значит, как я уже говорил, первый этап – это тренинги и лекции со студентами высших начальных учебных заведений. Значит, этот этап начался с 1 декабря. То есть он уже начался? Да, он начался с 1 декабря и продолжается до конца января месяца.
Также мы уже запустили второй этап, это подготовка дизайнов Это на самый той мусорные баки. конкурс. Да, это идет конкурс, который был выпущен на весь южный регион Украины. Як можна приєднатися до цього конкурсу? Наприклад, якщо в мене є ідея або у когось з наших телеглядачів, і вони, звісно, хочуть бути активними та робити наше місто та нашу Миколаївську область чистішою, як можна подати цю пропозицію свою, надіслати на конкурс та позмагатися за перемогу, ну і врешті-решт зайняти перше місце? Значит, смотрите, все заявки на конкурс, все свои модели, которые разрабатывались в дизайнах, можно или прислать мне в личные сообщения ВКонтакте, я подписан Александр Егоров, или также можно прислать их на стену в организации, тоже ВКонтакте, в группу Николаевского регионального литературного клуба «Феникс». Или переслать на Електронну почту, пошту, так? да, этого клуба или на электронную почту Николаевского муниципального академического колледжа. Добре, тоді усі наші телеглядачі, будь ласка, якщо у вас виникне яка-небудь ідея з приводу того, яким може виглядати контейнер для збору відходів, наскільки він може бути креативним, та для того, щоб у людей більше виникало бажання не викидати сміття просто коли гуляє людина по вулиці, а дійти дійсно до контейнеру та вибросити своє сміття саме в контейнер, то саме у цьому конкурсі є змога до самореалізації та зробити таку дуже гарну справу. Отож, приєднуйтесь до цього конкурсу, надсилайте інформацію на електронні адреси літературного клубу «Фенікс» або Миколаївського академічного коледжу. І, звичайно, можна також приєднатися до цього проєкту в соціальних мережах, що це є дуже добрим. Так, звісно. Розкажи ще, будь ласка, взагалі, як виникла ідея проведення такого заходу? Можливо, є якась історія, тому що, ну, насправді дуже важливо, щоб саме у літній період також наш пляж був чистий. І я сподіваюся, взагалі, що вашим проектом не тільки пляж намив стане чистіше, але ще є дуже багато інших улюблених місць, які полюбляють відвідувати миколаївці саме в літній період. І, можливо, також будуть створені якісь ініціативні групи з активних громадян з приводу того, щоб інші наші пляжі миколаївські були чистішими, і щоб в нас також була така наша культура миколаївців не смітити у таких місцях, в яких ми залюбки відпочиваємо з дітьми та сім'ями. Розкажи, будь ласка, взагалі, як виникла ідея? Значит, идея возникла совершенно, можно сказать, спонтанно. Да, конечно, мы давно очень хотели. Мы серьезно ходим на пляжи, мы ходим в парки, мы ходим в какие-то места там, где серьезно николаевцы отдыхают очень часто в летний период. И действительно, даже видим очень много мусора. Даже если взять не пляж, то Парк Победы тот же самый. Настолько грязный. А когда, извините, хотя бы лет 30-40 назад, настолько чистый был и пляж, их стрелка, и сам парк был чистый, и сколько людей там отдыхало. На сегодняшний день главным организатором проекта Life Breeze является Николаевский муниципальный академический колледж. Мы помогаем им в росписи проекта и помогаем с партнерами и конечно, в самом постановке этого проекта уже 20-го, с 20 мая по 20 июня. Тобто така більш інтерактивна частина, Да. що стосується культурних заходів. Да. Це дуже добре. Ну, взагалі, зрозуміло, в принципі, чому саме виникла така ідея, тому що завжди хочеться, щоб наше місто ставало чистішим. В Миколаєві дуже багато зелених зон, наше місто – місто річок, це місто півострів, тому дуже добре, коли в нас є чистий пляж, на якому можна відпочити. Вот, ты совершенно права, потому что действительно хочется ходить на чистые пляжи. И вот что еще хотелось бы сказать, то что, в общем-то, научным руководителем этого проекта является обычный преподаватель биологии и химии, человек, которого действительно волнует чистота нашего города, это Космачева Анна Николаевна. И действительно, когда я с ней пообщался, и она предложила создать этот проект, в общем-то, мы посмотрели, мы понимаем то, что это
не наш путь, конечно. Николаевский литературный клуб «Феникс» не занимался раньше экопроектами, но действительно мы захотели поработать над этим проектом совместно с Николаевским муниципально-академическим колледжем и Академией детского творчества, потому что действительно хочется сделать что-то приятное для города не только в культурной части развития, но и в экопроекте. Ну, я думаю, що в нас така екосвідомість не стане кращою, якщо не Звісно. буде культурної такої необхідної складової, тому що саме від нашої культури з вами залежить те, яким ми бачимо Миколаїв та яким він стає. Тому це дуже важливо. І взагалі це ти дуже гарно кажеш, що дійсно просто дуже активна людина, активний житель ініціював такий проект. Зараз цей проект буде реалізований, і він вже почав свою реалізацію, свій старт розпочав. Тому я закликаю зараз усіх миколаївців, у вас є дійсно чудова можливість створювати свої власні ініціативи, свої власні проекти. Тому що Миколаїв це дійсно і Миколаївська область це. То те місце, де є дуже багато можливостей. В нас є дуже багато яскравих туристичних привабливостей нашого регіону. Тому нас потрібно, якщо казати про екотематику, також розвивати екотуризм і дуже багато різних різноманітних заходів, які пов'язані тісно з природою та зі збереженням нашої природи та навколишнього середовища. Тому я сподіваюся, що проект Life Breeze дійсно стане такий у нагоді і буде мотивувати нашу молодь, наших школярів, наших студентів, ну і, звичайно, людей абсолютно усіх таких віків, які зможуть також приєднуватись та розвивати цю Ми теж на ініціативу. це надіємося дуже. Розкажи ще, будь ласка, що вже саме зроблено для реалізації цього проекту? Ну, наприклад, декілька слів. Як ти вже зазначив, що розпочався саме конкурс, і ось розкажи, будь ласка, про лекції також, як вони будуть проходити і де саме. Значит, лекции у нас проходят на основе также учебных заведений. В основном это или Академия детского творчества, мы собираем там студентов, или Николаевский муниципальный академический колледж, или также мы хотим сейчас обратиться в Могилянку, в нашу университет имени Петра Могилы, и, возможно, там еще будем проводить. И также мы надеемся проводить, значит, эти лекции также на выходных, в субботу или воскресенье, в библиотеке имени Кропивницкого. Значит, Для также... кого саме ці лекції будуть проходити? В общем-то, мы ставим главный такую цель, это что мы будем приглашать к нам студентов, потому что наша молодежь, она самая активная, и это те люди, которые действительно смогут серьезно проводить с 20 мая по 20 июня также и культурно-развлекательную программу, и соцопросы, и также ходить с людьми по пляжу и убирать тот же самый мусор. Це дуже добре. А скажи ще, будь ласка, ось з приводу соціального опитування, чи вже ви підготували, які мають бути питання і кого саме будуть опитувати, можливо, якусь певну категорію чи усіх миколаївців? На сегодняшний день мы переговорили с некоторыми нашими николаевскими журналистами, которые будут с 20 мая по 20 июня ходить по пляжу и проводить соцопросы. Но соцопросы будут проводиться абсолютно практически со всеми отдыхающими пляжа Намыв на 2017 год. Тобто це дуже добре, тому що можна буде дізнатися, яка є тенденція, Конечно. яким має бути пляж і думку взагалі жителів Миколаєва, які найчастіше відпочивають у місті. Тому це є дуже гарна ініціатива. Также мы абсолютно понимаем то, что у нас очень мало людей, которые серьезно будут ходить и убирать этот мусор. И мы сделали не то чтобы игру, а такое поощрение. То есть каждый человек, который подходит и будет бросать мусор в наши баки, у нас будет стоять человек, ну, как раз эти баки будут стоять на пляже, там, где будут размещено наша аппаратура и где будет проводиться культурно-развлекательная программа. Когда будут проходить люди и бросать мусор в эти баки, мы будем поощрять их конфеткой, печеньком. То есть, в общем-то, такой вот небольшой плюсик. И действительно, люди, которые захотят чего-то перекусить, я уверен, они поднимут ту же самую бутылку, поднимут ту же самую бумажку, пробку, окурок от сигареты и пойдут и выбросят. То есть, в общем-то, это такой небольшой плюсик будет. Тобто є такий певний варіант мотивації. Да.
А що з приводу, ти кажеш, що буде ще також культурна програма? Що саме передбачає в себе культурна програма? Тому що у літній період дуже багато чого можна зробити на пляжі. Звісно. І розкажи, будь ласка, що саме ви плануєте зробити? Значить, развлекательная культурная программа у нас будет из таких частей, как вокальные номера, хореография, анимация. То есть вот у нас будут аниматоры, которые будут играть с детьми, потому что мы видим то, что, к примеру, люди приходят, а на Намыве, кроме баров, у нас практически ничего нету. У нас стоит сетка, через которую мы можем поиграть в волейбол, и все. А тут в течение всего месяца у нас будут аниматоры, которые будут играть и с детьми, с подростками, уже даже если захотят, и взрослые люди тоже могут поиграть. Мы закупаем ассортимент, то есть, в общем-то, это водяные пистолеты, мячи, то есть будем играть как и на воде. Вот мы там, знаете, будем набирать там с водой играться, там стрелялки всякие и такое. Также будем проводить и на земле, то есть на самом песке там будем танцы всякие, игры там, Тобто хороводы, да, майстер-класів такое дуже все, да, багато буде конечно. різно цікаво. Це дуже гарна ініціатива, тому що в Миколаєві, я думаю, в літній період, якщо буде така активність протягом всього місяця, дійсно дуже багато людей буде приєднуватись та проводити свій час на пляжі. І це також популяризація як місця відпочинку саме наших миколаївських пляжів. Це дуже гарна ініціатива. Я сподіваюся, що у вас все вийде і у вас буде дуже багато прихильників з приводу цього проекту. І хотіла би ще щоб ти приоткрив таку невеличку завісу, хто ж є партнерами вашого проекту, тому що ти вже зазначав декілька партнерів, хто вас дійсно підтримує, і хто вас ще підтримує також, будь ласка, розкажи, і хто чим буде займатися саме у цьому проекті. Значит, партнеров у нас не особо много, но эти партнеры – это действительно люди, в которых мы можем положиться и которые нас никогда не подведут. Наши партнеры – это Агенция развития Николаева и Ресурсный центр громадских инициатив. Также это Территория развития, Let's Do It Ukraine, как мы уже ранее говорили, Урбан Николаев, Медиа Люди – это организация, которая занимается праздниками. Это действительно будут их аниматоры стоять на культурно-развлекательной программе в этот месяц. Потом это организация «Молодая Республика». И главными нашими партнерами является международная организация «Центр развития социального партнерства». Це дуже гарні партнери, я так думаю, і тебе, до речі, зараз є можливість запросити також до організації цього великого заходу активних миколаївців. Можливо, ті люди, які зараз дивляться наш ефір, також залюбки захочуть приєднатися, або, можливо, організувати щось подібне в своєму районі, в своєму регіоні, можливо, в своєму селищі або іншому місту, яке знаходиться в нашій Миколаївській області. Тому, будь ласка, запроси їх та ти можеш поділитися контактами, за якими вони можуть дійсно зв'язатися з тобою та твоєю командою, та також приймати участь у такому великому проєкті. Дорогие друзья, я пользуюсь моментом, действительно хочу пригласить вас к участию в экопроекте Life Breeze, потому что этот проект действительно нужен нашему городу. Мы рассчитываем на всю молодежь Николаева, потому что вы самые активные, вы самые такие, действительно, люди, которых мы хотим, чтобы вы стремились к лучшему, и мы пытаемся действительно дать вам все условия, чтобы вы могли чем-то заниматься в нашем городе. Также хотелось бы пригласить наших политиков, чиновников, потому что действительно нам нужна еще помощь в изготовлении мусорных баков. Никогда мы не откажемся от денежной помощи, потому что материальная помощь, к сожалению, в наше время очень... Важна, так, Да, потому для что мы реализации без нее проекта. никуда. Мы ждем всех вас, ждем ваших заявок, ваших идей, которые будут касаться нашего проекта Life Breeze. Вы можете обратиться ко мне по телефону 093 423 98 98. Ранее я говорил, как я подписан ВКонтакте, или вы можете найти нашу группу ВКонтакте Николаевский литературный региональный клуб «Феникс».
Дякую за таку дуже гарну презентацію. Я сподіваюся, що дійсно дуже багато миколаївців приєднається до цього проєкту. А в нас також є дуже багато проєктів, які будуть відбуватися трошечки раніше, з якими ви також будете співпрацювати, наскільки я знаю. Це і всеукраїнська ініціатива «Let's do it Ukraine», яка зараз буде організовувати великі масові прибирання, які щорічно огортають всю Миколаївську область. І, до речі, ще минулого року вийшло на такі масові прибирання. Я сподіваюся, що ці люди також активізуються та будуть в літній період також допомагати. Це більше 20 тисяч людей, які об'єдналися для того, щоб Миколаївська область стала чистішою. Тому, друзі, приєднуйтесь і до такої ініціативи. Також все це ви можете знайти в соціальних мережах та, звісно, приєднуватись. І також я хотіла би ще нагадати, що зовсім нещодавно в нас також проходила дуже велика акція «Let's do it Ukraine School Recycling». Можливо, Олександр, ти скажеш декілька слів про її значення для миколаївців з приводу того, що дійсно миколаївці, молоді, школярі почали сортувати відходи і наскільки це важливо взагалі для усіх, навіть пересічних миколаївців, які не приймали у цьому участь. Действительно, этот проект серьезно был очень важен для наших детей. И я очень рад, то, что Let's Do It Ukraine, эта организация сделала такой проект, потому что все обращаются, в общем-то, к нашим университетам. Но университеты, согласитесь, то, что не всегда готовы к сотрудничеству. А наши школьники, действительно, это люди, которые еще не определились в своем выборе, в своей профессии, и действительно, они хотят чем-то заниматься, они идут и в разные виды спорта, и занимаются всем практически, что какие проекты у нас проходят в городе. Активные школьники. Про лентяев я не говорю. Ну, я думаю, що в Миколаєві дуже багато активних і школярів, і студентів, тому є можливість приєднуватись до таких великих проєктів, як сьогодні ми говорили про Life Breeze з Олександром Єгоровим, також з партнерським проєктом, це проєкт «Всеукраїнська акція «Зробимо Україну чисто разом», яка вже ось-ось буде стартувати, до якої також можна приєднатися. І, звичайно, це проєкт «Let's do it Ukraine School Recycling», який також з партнером Олександра, агенцію розвитку міста Миколаєва та ресурсним центром, було нещодавно саме започатковано у масштабному вигляді саме в нашій Миколаївській області. І усі всі ці цікавинки ви можете також переглянути на нашому телеканалі «Миколаїв» та приєднуватись завжди до таких дуже гарних ініціатив, тому що саме для вас ми завжди намагаємось знайти найцікавіших гостей, як сьогодні Олександр, який поділився своїм досвідом з приводу цієї ініціативи, та, звичайно, завжди намагаємось до вас поділитися найцікавішими заходами нашої Миколаївщини, для того, щоб ви приєднувались, були активнішими та дійсно розвивали нашу Миколаївську область. Олександре, можливо, ти хотів би ще сказати декілька слів побажань нашим миколаївцям з приводу цього проєкту та взагалі з приводу розвитку культури як директор літературного клубу «Фенікс». Да, звісно, я в першу чергу, я, звісно, хотів би поблагодарити всіх людей, які дійсно займаються нашим Миколаївом, які проводять якісь проєкти. На сьогоднішній день, коли ми займаємося проєктом Life Breeze, который совершенно недавно открылся, как я говорил, с 1 декабря. В первую очередь я, конечно, хотел поблагодарить директора Академии детского творчества Матвееву Анну Дмитриевну и исполняющую обязанности директора Николаевского муниципально-академического колледжа Булатову Галину Людмилу. Я забыл. Да. И, конечно, огромная благодарность вам за то, что вы поддерживаете своих преподавателей, которые действительно дают идеи и обращаются к нам за поддержкой. Та реализацией, да? Да, та реализацией таких вот проектов, которые сейчас мы проводим у нас в Николаеве. Дорогие николаевцы, обращайтесь, мы ждем ваших заявок и успехов, удачи вам!
Дякую тобі, Олександре, за такі дуже гарні слова. Я сподіваюся, що дійсно всі миколаївці будуть приєднуватись до таких гарних ініціатив, про яку ми сьогодні дізналися, та, звичайно, створювати власні ініціативи, власні проекти. І я сподіваюся, що їх, звісно, підтримують і знайдуться однодумці. Сьогодні з вами в ефірі була Анна Ганджул та програма «Це вас хвилює». Отож, залишайтеся з нами, дивіться телеканал «Миколаїв», та до наступної зустрічі поговоримо про щось цікаве та дуже корисне.